Вітаємо нас у вас на каналі Бабасіки. Чергова розпаковочка солодощів. Думаю, буде цікаво. Ну, глянемо, що тут. Вау. Як завжди, дуже багато всяких солодощів. І це така коробка величезна просто. Так, такі маршмелло лавіс. Дивимось першими. Далі. Такі лавіски. Зефірний маршмелло кусочками. Відкриваємо наш маршмелло, подивимося, який він всередині. Дивіться. Такі маршмелло. Дуже апетитно виглядають, в вигляді сердечок. Бачите? Так, поїхали далі. Тут бейб-балуни, лавіски, і гляньте, скільки лавісок. І ще одна коробочка. Продовжуємо. Ще один шок-шок. Ось і такий шок-шок. Дивіться, тут є шок-шоки два. І бейбалуни три. Так, а тепер дістанемо цю супер цікаву коробочку фіксиків. Тут у нас кіндери фіксики. Ось такі вони. Такий нулик. Далі дивимось, тут у нас йдуть зефірні морозива. Маршмеллоу такий. Другий. І третій. Три упаковочки зефіру. Ось дивіться, які ще є желеньки крутяцькі. Такі палички. Ось. Є ще такі желейки. Опа, нам ще дали коло. Ось. Медалі. Дивіться, що тут у нас ще є таке велике, цікаве. Це наш маршмелло. Ось прям день маршмелло сьогодні. Такі вони величезні. Тільки гляньте. Ось. Така коробка велика. Так, дивимось далі. У нас ще є така цікава коробочка Bubble Club. Гляньте, це мильні бульбашки. А ще у нас є такі якісь іграшки цікаві. Папі. Ага, це тут яйця з собачками. Потім теж зараз розпакуємо, подивимось. Ось дивимось, що тут всередині. Ой. Так, ось такі є собачки. Ось такі вони всередині з цукерками. Ще фіолетові та інших кольорів. Що тут у нас ще залишилось? Глянемо. Такі у нас є зажигалки. Рідка карамель. Спрей. Так, потім отакі лавіски. Жувальні цукерки з тату.
Поки що у нас ще є такі желайки. Такі зуби дракули. Такі тролі. Желейні цукерки. І таких дуже багато смачних жувачок. Розпаковуємо чергову коробочку наших солодощів. Дивіться, що тут є. Такі у нас є пепермінти. І також є балони. Дві упаковочки. Амсурі. І шок-шок. Друзі, якщо вам сподобалася ця розпаковочка, обов'язково підписуйтесь на наш канал Бабасики. Чекаємо також до вас багато коментарів і цікавої активності. Па-па!